Перші бальні танці виникають у 12 столітті в епоху середньовічного ренесансу, розквіту лицарської культури. Велику роль у розвитку бальної хореографії того часу зіграв танець «Бранель», який виник у Франції. У той же час широкого розповсюдження на балах набули такі побутові, добре відомі нам танці, як вальс, полька, мазурка. Та інші.